можемо зупинити артеріальну кровотечу. Спосіб у нас накладання жгута. Ми беремо жгут. Жгут у нас не накладається на голе тіло. Обов'язково потрібно щось підложити. Так, наприклад, у нас поранення тут, да? Травма там. Ми накладаємо сюди тканину, беремо жгут, розтягуємо його. І перший виточок, як ми можемо, максимально прижимаємо. І вже нам буде зрозуміло, якщо ми перший виточок, вже може зупинятися кровотеча. Так, ми фіксуємо далі. Зав'язуємо. І обов'язково нам потрібно вказати час. Фіксуємо час. Якщо правильно накладений жгут, то вже видно, зупиняється кровотеча, вже рука блідіє. І все зрозуміло.